Доброго дня. Новини на телеканалі «Миколаїв». І ми розпочинаємо з оперативної обстановки в зоні проведення антитерористичної операції. Вона залишається напруженою. Обстріли українських позицій бойовиками російсько-терористичних бандформувань не припиняються ні вдень, ні вночі. Минулої доби незаконні збройні формування 55 разів відкривали вогонь по опорних пунктах Збройних сил України вздовж усієї лінії фронту. 7 з цих фактів характеризуються застосуванням противником заборонених Мінськими угодами артилерійських систем. З важкого озброєння бойовики знову здійснили підступні обстріли одного з прифронтових населених пунктів. Підгодовані Кремлем бойовики на сході України не припиняють підступно застосовувати зброю ні вдень, ні вночі. Обстрілюють окупанти не лише укріплення українських захисників, але й невинних мешканців прифронтових населених пунктів. Минулої доби внаслідок ворожих обстрілів троє бійців сил антитерористичної операції зазнали поранень. Їхньому життю нічого не загрожує, стан поранених задовільний. Втім, вчора, на жаль, не обійшлось без жертв. Цього разу від рук російських окупантів загинув цивільний мешканець населеного пункту Суха Балка. Вночі незаконні збройні формування обстріляли житлові квартали цього селища, найбільш ймовірно, з гаубиць калібру 152 мм. Попередньо вогонь злочинці вели з напрямку тимчасово окупованої Горлівки. У житлових кварталах зафіксовано наслідки прильоту не менше півдесятка смертоносних ворожих боєприпасів. Пошкоджень зазнали 3 житлові будинки. Також в населеному пункті обірвано лінію електропередач, то газову трубу та пошкоджено водонапірну вежу. 52-річний чоловік загинув на місці внаслідок прямого влучання потужного артилерійського снаряду у його будинок. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким полеглого. І від сьогодні каратимуть за публічне використання, демонстрацію чи носіння георгіївської стрічки. Мінімальний штраф від 850 гривень. За повторне порушення також передбачається штраф до 300 неоподаткованих мінімумів – це 5100 гривень, або адміністративний арешт на строк до 15 діб. Карати не будуть за використання стрічки на документах, виданих до 1991 року, в експозиціях музеїв, на бойових знаменах, нагородах та надмогильних спорудах. Президент України Петро Порошенко під час робочої поїздки до Донецької області вручив нагороди 21-му військовому медику. Також глава держави передав сертифікати на санітарну техніку медичним підрозділам Збройних сил України. Президент Петро Порошенко наголосив, за останні 3 роки реформування та шлях перетворення на краще пройшла не лише українська армія, а й українська військова медицина. На момент початку бойових дій Росії проти України не забезпечена була не лише армія, а й медики на полі бою. У військовослужбовців не було навіть аптечок, не говорячи вже про броньований транспорт для вивезення поранених та медичну авіацію, спеціальну техніку. Нині ситуація змінилася. В найважчі часи для України 66-й медичний шпиталь був розгорнутий тоді ще в Красноармейську. І найбільша кількість поранених, і найбільша кількість врятованих життів пройшла через цей центр. І від імені українського народу, я як президент і Верховний Головнокомандувач хочу подякувати медикам, які самовіддано виконують свій професійний обов'язок. І до подій у мирному Миколаєві флешмоб на Соборній. До Дня донора волонтери влаштували акцію. Учасники організовано вишукувались, при цьому утворили краплю крові. Саме Всесвітній день донора крові став приводом для флешмобу, який організували миколаївці на Соборній площі. Взяли участь у акції близько 100 осіб. Флешмоб полягає в тому, що ми збираємо якомога більше городян. Ми запрошували, щоб люди вдягнули червоний верх. Ми сформуємо велику краплю крові на Соборній площі з червоними кульками. Частину кульок ми запустимо в небо, знімемо все це з квадрокоптера згори, щоб було гарно виглядало все. Андрій – один із співорганізаторів заходу, а також досвідчений донор. Він вже вчетверте здає кров. Пояснює, для нього це дуже важливо, адже існує багато людей, які потребують допомоги. Здавали основу для онкології, тому що діти нуждаються в чисельному кількості крові, там тромбоцити, просто вермасі, а здавати ніхто не хоче. Как бы ми самоорганізувалися, це Сніжний патруль, і намагаємося зібрати побільше людей.
для дітей в онкології. Активісти намагалися залучити до флешмобу якомога більше людей. Для цього навіть запросили співробітників станції переливання крові, які на місці безкоштовно визначали групу крові всім бажаючим. Ми вже не в перший раз, ми так робимо, ми робили це на День міста восени. Людям цікаво, виявляється, що дуже багато людей не знають, яка у них група крові, тому хтось у досить зрілому віці дізнається свою групу крові лише під час таких акцій. Визначити групу крові можна там буквально за 3 хвилини. Такий експрес-тест. В свою чергу медики наголошують, компоненти та препарати крові ніколи зайвими не бувають. Тому радіють будь-якій допомозі. Сьогодні в Ніколаївській області на обласну станцію переливання крові прийшло більше 50 чоловік, які здали кров. З одної сторони, можна сказать, что это не очень много, но если сравнить, в некоторых областях сегодня доноров было 1, 2 или даже 3 человека. К нам обращаются представители других областей с просьбой о помощи, о том, чтобы передать препараты крови для пациентов, которые страдают, которым необходима помощь. Володимир Степанов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. На півночі Польщі у Вармінсько-Мазурському воєводстві завершився 8-й міжнародний телерадіофестиваль «Калинові мости». У ньому брали участь журналісти з 20 областей України. Вони представили 75 телевізійних і радіоробіт. Хто здобув звання лауреатів фестивалю і чи отримали нагороди програми Миколаївської філії? Дивіться далі у сюжеті. Мости, польсько-український фестиваль теле- та радіопрограм цього року супроводжували сумні настрої. Адже представники української громади в Польщі протягом року проводять заходи в пам'ять про 70-ті роковини операції «Вісла». Це записалося у пам'ять, врилося у пам'ять вже й наступним поколінням, бо це є трагедія українців. Я б сказав навіть, що українського народу, бо все ж таки 150 тисяч вигнали з прабатьківських земель. Ми відзначаємо ті роковини теж практично в кожному містечку. Головні були в Перемишлі, можливо, частина з вас була, на Вармії Мазурах. Буде це відзначення 14-15 липня в парафії. За традицією, урочисте відкриття фестивалю відбулося на базі Горово-Іловецького комплексу шкіл із українською мовою навчання. Це найбільша в Польщі школа з українською мовою навчання. Нащадки переселенців внаслідок операції «Вісла» спорудили її для своїх дітей. Але нині тут навчається понад 70 школярів з України. Дуже багато учнів з України, і вони тут знаходять свою другу хату. Ми тут заповнюємо їм повну опіку. Перш за все дидактичну, але також, щоб вони себе тут могли добре почувати, розвивати себе і підготовляти, бо ця школа підготовляє до вищих студіїв, не тільки в Євросоюзі. Головна мета фестивалю – показати українцям, як українська громада в сусідній країні береже духовні традиції своїх предків, як живеться полякам у Євросоюзі. Я можу гордо сказати, що фестиваль з 2010 року працює на те, щоб Україна була в євроспільноті. Кожний фестиваль – це наш вклад як журналістів, наш вклад як громадян України в те, щоб ми чим швидше рухалися до Європи. Урочисте закриття фестивалю і нагородження учасників відбулося в церкві Покрова Пресвятої Богородиці в Ольштині. Гран-прі 8-го міжнародного телерадіофестивалю «Калинові мости» здобули радіопрограма «Огонь запеклих не пече» Чернівецької філії, автор Ольга Воротняк, і телепрограма «Герої серед нас», «Гора» Рівненської філії, автор Галина Шепель. Миколаївська філія представляла 2 роботи: телепрограму «Справа номер» про гетьмана Павла Скоропадського, режисера Сергія Пишненка, нагороджено дипломом за 3-тє місце в номінації. Програма Миколаївського радіо здобула 1-е місце в номінації «В дзеркалі довкілля». Також Миколаївська філія – єдина в Україні, який очільник Воєводського фонду охорони середовища і водних ресурсів в Ольштині Адам Кшиськов вручив подяку за найбільшу кількість матеріалів про досвід Польщі в сфері захисту довкілля. Тетяна Бакуцька, Назар Мідріган, телевізійні новини Миколаївщини. І зараз новини культури. У виставковій залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв відбулось відкриття персональної виставки живопису Миколи Супільняка. Які таємниці приховують його картини та де черпає натхнення художник, знають наші журналісти.
Роботи миколаївського художника знаходяться в приватних колекціях України, Росії, Ізраїлю, Німеччини та Данії, а також в Очаківському музеї Суворова. Микола Сапільняк брав участь в 5 обласних і республіканських виставках живопису, організував і 15 персональних. Сьогодні ж художник навмисно відібрав для виставки найрізноманітніші техніки за весь період своєї творчості, а це понад 30 років. Ця виставка не тільки для мене, для моєї сім'ї і для этого зала, это еще выставка для моих студентов, которые, моих студентов и моих студійців, которые здесь я еще веду эту студию. Художник зізнається, натхнення черпає в сім'ї, у студентів, а ще митця надихає природа. Особливу увагу приділив картині «Сонячний зайчик». Це остання робота художника, а її родзинка в тому, що на полотні зображена його онучка. «Сонячний зайчик» – тут таке двояке. Возникло это просто она спала в этой гамаке в саду, поэтому все красивое оно возникает мгновенно. Вот. И тут же оно перешло на холст, на рисунок и живопись. А почему «Солнечный зайчик»? Потому что там игра солнечного света, этих зайчиков, ну и сам ребенок, это как зайчик, солнечный зайчик, то есть это счастье. Серед містян, що завітали на виставку, художник-початківець. Ігор розповів, що роботи Миколи Сапільняка надихнули його, тож своє майбутнє без фарби та полотна не уявляє. Більше всього понравився зимній пейзаж на цій виставці. Ну, я сам родився зимою, мені время года дуже подобається це. І у мене вдома є картина, теж нарисована, але не цим автором, теж зимний пейзаж. І вона схожа немного, тому понравилось. Побачити нову експозицію художника прийшли і прихильники його творчості. Серед них Наталя Дюндіна. Жінка не пропустила жодної виставки митця. Можна дивитися здалека, а є, які дивиш і здалека, і вблизі, і вони впечатляють. Тому у нього багато картин, багато набросків таких, багато узнаваемих міст в Миколаєві. Тому всім дуже любопитно, кожен узнає щось своє. Містяни та гості обласного центру матимуть можливість побачити експозицію Миколи Сапільняка в Миколаївському міському палаці культури і мистецтв до 2 липня. А найближчим часом деякі з цих картин відправляться на виставку до Одеси. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, на цей час це була вся інформація. Наші знімальні групи працюють на інших подіях. І наступний випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться вже о 19:00. Тоді побачимось.